Параграф 28. Родове дерево Чому родове дерево є історичним джерелом? У сімейних архівах знатних родин у давнину та нині зберігають відомості про походження сім'ї та прізвища, про родинні зв'язки та близькість до інших заможних і відомих людей. Схему походження сім'ї називають родовим або генеалогічним деревом. Збирання інформації про власний родовід мало велике значення в давні часи, аби довести свою шляхетність і мати право на привілеї, лицарі та інші дворяни збирали відомості про своє походження. Результати з досліджень історії власної родини зображали у вигляді дерева. В основі або ж у корінні такого дерева часто розміщували герб засновника родини, а на гілках праворуч і ліворуч герби батька і матері. Зазвичай родове дерево має вигляд картини, яку розміщують на видноті. Як створити родове дерево. Проведіть пошукову роботу. Дізнайтеся у старших родичів, хто входив до вашого роду. Підберіть фотографії родичів. Підготуйте інформацію про кожного члена родини. Підготовлені фотографії членів родини розкладіть таким чином. Діти це крона, батьки гілля. Що нижче до коренів, то старші члени родини, так виходить родове дерево. Спробуйте, використовуючи підказки, визначити, хто кому із членів родини ким доводиться слова підказки дівер брат чоловіка, зовиця сестра чоловіка, невістка дружина чоловіка, свекор батько чоловіка, свекруха мати чоловіка. Тесть батько дружини, ТЕЩА, мати дружини, шурин брат дружини, свояк, чоловік сестри дружини, свояки чоловіки одружені на сестрах. Намалюйте на аркуші паперу родове дерево, на ньому вкажіть інформацію про членів родини, імена та прізвища, роки життя, місце проживання, рід занять або професія. Місце в родинних зв'язках тощо. Підготуйте розповідь про свою родину, використовуючи родове дерево. Представте свій проєкт у класі, як зробити родове дерево подарунком. Ми живемо у світі гаджетів. Можливості їх використання є найрізноманітнішими. Пропонуємо за допомогою інтернет-сервісів створити незабутній подарунок своїм рідним. Картину родове дерево. Перевага електронного родового дерева. Ви зможете постійно працювати над його розширенням. Родове дерево оздоблюватиметься фотографіями ваших родичів. Ви маєте шанс цікаво провести час із рідними, згадуючи історію вашої родини. Роздруковане родове дерево в рамці стане незабутнім подарунком вашим близьким. Згодом ви зможете розширити горизонти свого дослідження, використовуючи додаткові функції сервісів, аналіз статистичної інформації, створення родинних календарів, вивчення, географії родини тощо.